По-перше, дуже дякую, Света, що представили мене сьогодні. Отже, мене звати Джонні, і я переїхав до Києва в 2019 році, щоб провести докторське дослідження з питань природи в Чорнобильській зоні відчуження. Я географ, і моє дослідження про історію повернення природи до Чорнобильської зони. Я вивчаю те, як люди взаємодіють із тваринами в зоні. Найбільше мене цікавлять собаки та вовки. Вже 2 роки я їжджу в Чорнобиль і працюю з науковцями, охоронцями пунктів пропуску, місцевими жителями та туристами. Ми також знімаємо фільм про собаку зони з моїми колегами. Сьогодні я поговорю про це дослідження, розповім декілька історій про природу в Чорнобилі, вовків, собак, і покажу фотографії, які я зробив. Зараз я буду говорити англійською мовою та розповідати більше про свою дисертацію. Дякую. Thank you very much for your perfect Ukrainian introduction. Дуже дякуємо за чудове представлення і вступні слова українською мовою. Дякую. Дякую. Тож, оскільки я є культурним географом, то мене цікавить, як люди ставляться до природи. В 17 столітті Рене Декар сказав, думав про це. І навпаки, Декар вважав, що люди єдині людини люди. The non-human world, that is nature, has been overwhelmingly understood in Western philosophy as innate objective. І це можна розуміти в західній філософії як те, що невіддільне від людської природи і людського роду. І сьогодні ми це порівнюємо з тим, як поводяться тварини. І антропологи, і філософи зараз кажуть, що тварини також можуть відчувати, і що вони не так же відрізняються від решти природи, і людина не так відрізняється від решти природи. І значення природи тепер ставиться під сумнів багатьма вченими. Природа – це те, що в англійській мові означає все і нічого. Як же визначити природу? Ідеї щодо природи є дуже впливовими, і вони впливають на ті рішення, які ми робимо, на нашу поведінку і наші дії. Наприклад, коли ми обираємо для себе їжу, то ми думаємо, чи вона природна, чи вона екологічна тощо. І чи правильно ми поводимося щодо природи при цьому? І людські спільноти описуються як природні, коли вони мають якісь певні традиції і звички. По-друге, ідея дикості, бо дикої природи також цікава, тому що дика природа розглядається як те, що не належить до людської спільноти, як щось розташоване далеко. І Вільям Кронінг казав в своєму труді, що природа – це не те, що створено людиною, це не ідея. І що означає дика природа? Для чого вона існує? Вона поняття це також змінюється з часом. Ідея природи і дикої природи все більше завойовує увагу і уми вчених. Людські спільноти, які живуть на землі, безпосередньо в природі, розглядаються як маргіналізовані від людської спільноти, від цивілізації. І мені здається, що такий підхід не є дуже правильним. Тому що ми говоримо, коли про природу, то ми маємо на увазі дещо об'єктивне. Але, зрештою, різні люди в різних місцях це розуміють по-різному, в тому числі залежно від географії. І в Чорнобилі це особливо очевидно, і особливо це ти відчуваєш.
І оскільки такі місця уряди і влада в багатьох країнах виділяє в окремі природні заповідники, то саме в таких місцях, навіть з різним рівнем забруднювання, з часом мало чого, здається, змінюється. Але можна подивитися, як біологічна структура і рослинних, і інших живих організмів змінюється. І постає відкрите питання, як людина має поводитися в такому середовищі. В своїй презентації я хотів би показати вам декілька шляхів, як розуміють люди природу в різних ситуаціях. І декілька вчених, чиї роботи я вивчав, про це також пишуть. І я хотів би сказати про деякі суперечності, які існують в науці. Тому що є люди, які мають інформацію про природу, а в Чорнобильській зоні розуміння того, як радіація впливає на природу, є чітко визначеною. І дуже важливо подумати про те, що відбувається з концепцією природи, коли ти знаходишся там. Що трапляється з поняттям про чисту незайману природу, коли вона піддається радіологічному забрудненню. І в одній з робіт провідного еколога було сказано, що радіоекологія – це така галузь науки, яка вивчає вплив радіації на довкілля. Я багатьма такими навченими говорив з України, Білорусі, Великобританії, Фінляндії і інших країн. І хотів би коротко сказати, що відбувається там і як люди намагаються розв'язати проблеми радіоекології. МАГАТЕ в 2006 році опублікувало звіт про ситуацію в зоні відчуження і про ці екологічні умови, в яких існує людство і тварини там. І вони написали, що результати їхнього дослідження ставлять під певний сумнів нещодавні дослідження. І цей звіт, вони казали, базувався на обмеженій інформації і застосовував неправильні висновки. Таким чином, було сказано, що там спостерігається дуже велике різноманіття видів живої природи. І Мюллер провів серйозну роботу з 1997 року і показав, скільки там є різних видів. І він, будучи біологом і зоологом, як і я, також вивчав історію досліджень. І таким чином, екологія і ландшафт Чорнобильської зони стали для нього в центр уваги. Як я казав раніше, дуже багато досліджень було проведено в цій зоні, також моделювання умов, які там існують. Більшість цікавляться тим, яким чином радіація впливає на тварин, що живуть там вільно. Наприклад, в деяких місцях ліс навіть не пахне як ліс. То що це означає? Це треба дослідити, звичайно. І дослідники кажуть, що причини полягають в тому, що мікроби і інші дрібні організми поводяться інакше, і вони акумулюють у собі цю радіацію. Дуже часто це пояснюється лише впливом радіації, але ці дослідження і ці висновки
критикують інші дослідники, тому що є багато різних факторів, які тут впливають на ситуацію. І те, що менше стає тут мікробів і мікроорганізмів, мається є причиною різних факторів, а не лише наявності радіації. І радіоекологи дуже часто працюють також в галузі фізики і розглядають, яким чином змінюються екосистеми. І таку ми бачимо в роботі українських дослідників, які вивчають взаємодію ґрунту, води, живих організмів і людини, і яким чином це відбувається на їх взаємодії. Крім того, досліджуються дозволені рівні радіації в продукції, такі як молоко, м'ясо, гриби тощо. І вивчається вплив радіації не лише на людський організм, але і на дику природу. Радіобіологи, на відміну від радіоекологів, кажуть, що у них немає достатньо навичок і достатньо матеріалу для роботи. А їх, крім того, критикують за те, що не дуже точно вони вимірюють концентрації радіації, рівні радіаційного забруднення в організмах диких тварин. Відтак, існує таке певне напруження між радіоекологами і радіобіологами, і радіобіологи кажуть, шукають впливів і ефектів, а не причин. І відтак ця критика не завжди є обґрунтованою. Важливо визнати, що зона забруднена дуже нерівномірно, і що певні висновки, які зроблені на одному полігоні, можуть бути не актуальними в іншому полігоні. І, зрештою, дуже багато непевності щодо моделі, які використовуються для оцінки впливів доз радіації, спостерігаються в зоні і в міру продовження досліджень, необхідно дивитися на загальну картину. Тому що ті дані, які розрізняються, можуть якраз бути обґрунтовані тим, що по-різному розподілені види і сім'ї тварин на різних територіях. Багато радіоекологічних досліджень каже, що людська присутність впливає, змінює ситуацію з радіоактивним забрудненням, а в місцях, де лише дика природа, то там того не відбувається. І якщо йдеться про збереження і про консервацію екологічних заповідників, то на це також варто зважати. І дуже складно такий розрив між тим, що показують дослідження радіоекологів і радіобіологів, скоротити. І дуже багато наших колег працюють над тим, щоб застосовувати міждисциплінарний підхід, який допомагає розв'язати такі проблеми. І я говорив про свою наукову роботу. Тепер хотів би більше розказати вам про те, як можна ці результати піддати культурному і політичному тлумаченню. І ось Денис Копилов, який є українським фотографом і митцем, влаштував таку виставку, де він показав тварин на фоні ландшафтів Чорнобиля. І вони були нібито вписані в такий ландшафт. І бачите тут і левів, і зубрів, і слонів, і коней. І
Це такий підхід, що асоціюється з романтичним уявленням про зону відчуження. І можна сказати, що цей митець підходить до цієї ситуації, як до Ноєвого ковчега, де можна зробити все, аби зберегти окремі види травин. І вважається, що радіація, деякі філософи кажуть, що радіація не менш руйнівна для екології, ніж присутність людей. І сама зона може стати національним парком і буде працювати на національному рівні, а не лише в якихось конкретних місцях. І тут тепер хотів би навести вам інший приклад. Знаєте, відеогру «Страх вовків», і розробники говорять про те, яким чином дика природа взаємодіє з людьми в таких місцях і як люди поводяться нерозумно. В трейлері бачите Міта Волеса, який женеться за вовками. This example constructs Chernobyl as a landscape filled with mutants, where nature has been profoundly altered and affected by radiation in very spectacular ways. Instances such as these are reflective of what one scientist described to me as the Godzilla effect. Many people just think radiation equals mutation and haven't stopped to think about the processes, he told me. Such spectacular mutant ecologies involve fetishizing the processes or hiding the processes by which radiation affects nature by presuming it only and always приховування процесів, що приводить до мутації, що можна бачити. І ефект Годзілли припадає на людей, що проживає в Чорнобильській зоні, але також і впливає на те, як деякі дослідники, наприклад, біолог мені казав, що це дуже важливо, тому що якщо журналісти щось читають з приводу впливу на імунні системи, вплив на неї у птахів, вони одразу це приносять до людей. І так, з усім дослідники вам показали свої досліди, і це вплинуло на медійний спектакль. Я тепер хочу звернутися до YouTube. Ми бачите тут відео Bionerd23. Ви бачите, що люди їдять яблука, песять тварин. Це контраст до попередніх проєктів. Є відмінно від відеогри, Bionerd23 намагається розсіяти страх і усунути його. І також можуть показати те, що Чорнобиль безпечне місце. Вона на своєму тілі робить такі випроби. Вона показує, що радіація – це природа, частина природи, частина уколу, а не щось страшне. Як антропологи показували нам, токсичність стає частиною природних процесів. І ми не можемо сказати, що це завжди добре. Нормалізація занечищення не може поліпшити нашого ставлення. І нарешті я хотів би коротко зробити висновки своєї роботи. Торік я поїхав до зони і також відвідав усі контрольні пункти. Я подивився на собак, що вже здичавіли у зоні. Це вже якесь покоління N собак, що живуть на волі, без людини. Ми бачимо, що вони, ці собаки, викликають у нас змішані почуття. Я говорив із сторожею і дізнався про те, як розвивається життя в Чорнобилі, як це все щоденно діється. Не боятися, але звикати до природнього. Щодня випробовувати те, що діється. Отже, я сподіваюся, що я показав географічний підхід, також ставлення до природних змін з різних аспектів, з різних поглядів щоденщини і також буденного сприйняття. Дякую, я готовий до питань. Дякуємо за те, що нам
на Джонатане дали таке уявлення і так швидко прочитали свою доповідь, заощадивши нам час. Я хотіла би, завершуючи ваш виступ, запитати, чи люди в Чорнобилі оптимістичні, чи вони доволі песимістичні? Я б сказав, що всі ті дослідники, що з ними я говорив, гнітюча більшість, чи переважна більшість, ставляться позитивно до того, як природнє життя розквітає в зоні певною мірою. Але я намагався підкреслити, що є певна група дослідників, що з цим не погоджується. Все залежить від того, як ви розглядаєте ці речі. Присутність тварин, вони вже можуть там 100 років бути, але якщо генетичні брати наслідки, вони відрізняються по певних місцях у зоні, невеличких заражених ділянках, можна знайти такі висліди, чи добре, чи погане, чи для добра, чи для зла, дуже важко сказати поки що, може зарано. І також ширше питання, чи ви мали контакт з якимись дослідниками, що працювали в Фукусімі, досліджували ситуацію там. Оце зона відчуження, вона вже чужа, до неї ніхто не повернеться. У Фукусімі люди повертаються до своїх домівок і збираються відновити нормальне життя. Тобто, чи не могли б ви порівняти ставлення, настанови серед тих людей, що мають до діла з Чорнобилем, чи з другого боку з Фукусімою? Я говорив з деякими дослідниками, що працювали в Фукусімі, і політичний та економічний контекст цілком відмінний. Також матеріальні обставини дуже різні. Чорнобиль багато гірше заражений. Отже, мені здається, що Японія має цілком інакше ставлення до реабілітації території. Це менша країна за власною територією. І це просто інакший культурний політичний контекст. Я недостатньо дослідив це питання, щоб дати якийсь докладний коментар на запропоновану тему чи до неї. Треба знати глибше політичний культурний контекст обох країн і обох місць. Вибачте, що я все вас звертаю до Фукусіми, бо передніше професор Ясуда нам розповідав доволі розлого про те, що люди порівнюють Чорнобиль і Фукусіми. Є певні очевидні підстави на те, але якщо взяти, що це різний час, різні технічні, можливості і спромога технічна, чи ви б сказали, що є схожі, чи вони більш відмінні? Я б сказав, що вони дуже відмінні, дуже різні. Контекстуально, політично, економічно, матеріально навіть. Зовсім інакша територія, розмір, ступінь зараження. Там цунамі було, тут не було цунамі. Отже, це все ж таки має привертати увагу дослідника. Більше відмінності, ніж спільне. Бачите, що кожна з цих картин заслуговує на геополітичну, антропологічну, біологічну увагу. І також з приводу того, як громади живуть із наслідками таких катастроф, як такі лиха впливають на них. Отже, ви знову ж таки розповіли нам за радіофобію і різне сприйняття з боку дослідників, тих, хто досліджує це, так мовити, руками, тих, хто робить комп'ютерні проєкти, скажімо, фільм жахів, відеоігри жахів. Я кажу за ці ігри сталкерів і боротьба з вовками. Вони обертають Чорнобиль у Діснейленд певною мірою. Так, я в дисертації цьому приділив увагу, як природа Чорнобиля стає видовищем, стає певною виставою. І це більше цікавить людей.
триголові потвори, а не те, що діється в зоні, більше цікавить людей. Ось одна з причин на те, щоб зосередитися на собаках, тому що це не дика природа все ж таки, а щось таке проміжне. І генетичні наслідки, вони не мутанти, вони виглядають як звичайні пси. Отже, від видовища, видовищності відійти до повсякденної природньої буденщини. Але мені здається, що є ціла низка фільмів, ігор, що цей спектакль розганяють. Треба думати про те, хто зазнає найбільшого впливу. Деякі з дослідників звірялися мені, що їм не подобається ось така картинка. Вона шкодить тим, хто далі живе в зоні, довкола неї. І це зводить у нівець усі спроби повернутися нормальним життям. Атомна горілка. Хтось із моїх розмовників хотів зробити приклади з того, що можна вирощувати певний матеріал природній, і з цього робити горілку виганяти, як Banner 23 Гамма такий фільм. Шлюз, здається, чи Брама, мабуть, називається фільм. І це місцева культура у зоні і довкола зони. Є такі спроби доволі успішні. Дякую. Ось моє таке питання. Чи мали ви нагоду також читати «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких? Я думаю, що тут асоціації такі неминучі. Так, я маю цю книжку. Вона в мене на полиці стоїть, збирає пил. Я знаю, про що там хотів почитати. Віддавно вже збираюся на десерт, на солодке собі залишу після дисертації, так мовити. Але мене цікавить фільм «Сталкер» Тарковського. Я великий шанувальник з мене, творчості цього режисера. Отже, все це, що тепер стосується до Чорнобиля, хоча робилося перед тим серіал «Чорнобиль». І Джеф Ван де Мір є такий науковий фантаст, що пише за ділянку X, звідки всі поїхали. І це прямо, мені здається, до оцього пікніка, до «Сталкера» нас виводить. Це ніби такий спосіб переживання пустелі рукотворної, так мовити. Але я прочитаю ці книжки, безперечно, відклав їх просто. Дякую за ваш виступ, за цю чудову обраду.